Слава Україні, пані та панове! Ще один день, який наблизив нас до перемоги. І, як завжди, нашу розмову, наші рознесли розпочинаємо зі свічки пам'яті. Вічна пам'ять всім, хто віддав своє життя за нашу з вами свободу, за нашу з вами силу і за нашу самодостатність. Відійшов у вічність сьогодні також мій побратим, боєць Карпатської Січі Ярослав Бойко, позивний Яр. Повертаючись з завдання, а саме бойове завдання на Чернігівщині, відбувся прямий контакт із бойовим супроводженням колони московитів. Розвідгрупа вступила в бій із переважними силами ворога. Друг Яр загинув. Загинув як воїн, загинув як герой, загинув зі зброєю в руках, захищаючи нашу святу землю. А тепер до прози війни, бо це була висока поезія нашого чину. А проза війни чомусь з уст значної частини засобів масової інформації звучить так, що, мовляв, ракетні обстріли вчора у Львові – це був привіт Байдену. Отже, шановне панство, я хотіла, щоб ми з вами подумали на цю тему, чому ми сприймаємо так плитко все, що відбувається зараз у світі. Це не привіт Байдену. Це привіт Західній Україні, зокрема Львову, який устами мера Львова 2 березня 2014 року сказав, що ми програли війну. Перед тим, майже в день уродин Лесі Українки, а не майже, а точно, 25 лютого, зібрав навколо себе гнилу львівську інтелігенцію. І ця інтелігентна гниль, прізвищ їх навіть називати не буду, вони цього не вартують, написали листа чи відкриту заяву про те, що не слід зараз рухати мовного питання. Бо, мовляв, слід розв'язувати питання економічні. І так народилася акція з благословення Садового і львівської гнилі, зазвичай інтелігентної. Львов говорить по-русски. Так от, ці ракети, які прилетіли до Львова, це ракети в руський мір города Львова. Це ракети перестороги кожному львів'янину, який толерує ворога. Це ракети, які мають врешті-решт призвести до струсу мозку, і ми маємо максимально ставати націєцентричними і, зокрема, у мовних питаннях. Тому не треба так сплощувати, що ракети – це привіт Байдену. Байден веде свою велику геополітичну гру. Байден виходить винятково з власних інтересів. Навчимося кожного дня, в кожній мікроситуації розбудовувати свою історичну суб'єктність. Тому що ця наша історична суб'єктність платиться високою кров'ю, зокрема смертю мого побратима сьогодні Ярослава Бойка. Не переводьте стрілки на когось, проаналізуйте кожен, чи ви часом, зокрема львів'яни, не доклалися до толерування зла. Може вам нагадати, як тут у Львові Грицаки, Расевичі, Подоляки, Мокрики і вся інша ліберальна гниль закликала миритися з руським міром? Як вони тут зустрічалися з Корнієнками, з Чаленками, як вони тут відра бруду виливали на Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Тепер на голови українців летять ракети, які запущені, зокрема, ліберальним мотлохом і ліберальним світом, який ми сьогодні змінюємо. Тому що кожна держава живе в межах своєї націєцентричної доктрини. А ми щойно тепер цю свою націєцентричну доктрину вибудовуємо. Тому що Байден свою доктрину вибудував. І тому що Байден поки що сильніший, ніж ми. І я не думаю, що він хоче, аби ми стали сильніші, ніж він. А ми маємо ставати задля себе і задля наших дітей.
Отже, це перше, на чому би я хотіла наголосити. Друга новина. Служба безпеки України днями заарештувала кацапського прихвостня Погребинського. Пам'ятаєте, це таке чмо, обросле мохом. Пам'ятаєте, як він виконував функцію знищення Ірини Фаріон на каналі «Інтер»? Скажіть, будь ласка, чому аж саме в час війни арештовують цього покидька? Чому цього не було зроблено відразу після Майдану 2014 року? Та тому що львівська ліберальна гниль, толерантна до руського язика, привела тоді до влади величезною кількістю своїх голосів Порошенка. І Порошенко усю свою каденцію толерував таких, як Погребинський. Порошенко за час усієї своєї каденції виростив союзника Погребинського Медведчука. Сьогодні за це ми платимо життями найкращих, життями дітей. Сьогодні у нас летять ракети через те, що значна частина суспільства компромісила зі злом. Де зараз Медведчук? Чому цю тварину випустили? Чому наші суди, зокрема Печерський, настільки нікчемні, що присудили його до домашнього арешту? Чому після 2014 року прекрасний президент Галичини, бо на Великій Україні мало хто за таке лайно голосував, не зробив судової реформи? Ось в кого летіли ці ракети, а не привіт Байдену. Привіт гнилі, привіт лукавим, привіт скомпромішеним, привіт хитро вимаханим, привіт запроданцям, привіт хруням. А вони дуже часто в'юнилися тут у Львові і в'юняться далі. І останнє. Саме з їхнього компромісу, саме з їхнього підляцтва народилося два міністри освіти. Саме вони валили українську ідею і заводили гнилий ліберальний світ. Я маю на увазі Квіта і Гриневич. Це ті, які прийшли до влади після Майдану. І щодня своєю угодовською політикою прокладали шлях Путіну на нашу святу землю. Саме Квіт скасував обов'язковість історії України у вишах і української мови. Що робить зараз загарбник? Загарбник туди, куди він заходить, палить підручники з української історії. Загарбник висуває гасло денацифікації. А денацифікація – це позбавлення українців їхньої історичної свідомості. Де він вчився, той Квіт? Та звісно, що у Львові. В якій школі? Та звісно, що в російськомовній. Тепер сюди прилетіли московські ракети. Тому це не привіт Байдену, а привіт тим ліберастам, які дуже системними, малими кроками, але невідступними, заводили в Галичину руський мір. І тут осіла агентура. Не просто агентура ДРГ, яку буквально у день вибухів у Львові затримано, а агентура, яка має конкретні прізвища. Такий собі гнилий історик Грицак, який одного разу навіть заявив, що Степан Бандера не може бути героєм України. І не може бути героєм взагалі, бо що ж це за герой, який допустив вбивство над собою? Виявляєте рівень маразму в голові в цього підлюка, з якого роблять інтелектуала в країні, і який нещодавно написав якусь макулатуру, яку назвав, послухайте як, саме цього хоче Путін. Він назвав цю свою макулатуру «Подолання минулого». Що означає подолати минуле? Подолай своїх батьків, подолай своїх дідів і прадідів, знищи все, що було твоїм коренем. То яка різниця між Грицаком і Путіним? Ніякої. Тому ракети Путіна прилетіли, зокрема, і в Грицака. Інші мотло вже просто не називатиму. Вони не вартують того, аби я це озвучила. Я просто хочу, щоб ми з вами у полум'ї цієї війни з
ставали глибокими і мудрими, і самодостатніми, і не загортали в попсові папірчики насправді дуже глибоких ідей. Тому не привіт це Байдену, а привіт це націоналізму. Якщо ми з вами станемо націоналістичною нацією, то усі привіти Путіна завершаться його абсолютною поразкою. Завершую. Росію змінити неможливо. Можна змінити себе. Росія буде імперією до того часу, поки ми будемо Малоросією. І поки ми завжди будемо уповати на когось, а не на власні сили. Саме тепер витворюється наша найпотужніша сила, яка називається Збройні Сили України. Саме тепер ментально змінюється не вся, але значна частина України. Саме тепер, завдяки Україні, завдяки її війні з диким ворогом і екзистенційним злом, змінюється весь світ. Тому що весь світ не сповна, але значною мірою починає усвідомлювати просту річ, що Москва – це велет на глиняних ногах. І ми боїмося його тільки тому, що перед тим велетом на глиняних ногах стоїмо на колінах. Так от ми, українці, вже на колінах не стоїмо. І Європа теж здіймається. А деякі львівці ще стоять на колінах. І це було видно з неймовірно перестрашеного вигляду садового, рідкісного, феєричного брехуна. Я собі уявляю, якби він був мером Чернігова, що би він там співав? На відміну від мера-героя цього порубіжного міста. Отже, нехай привіти до вас приходять і лише весняні, радісні і світлі. І не творімо попси з того, де її немає. А ми неодмінно переможемо. І сьогоднішній день наблизив нас не лише до весни, а наблизив нас до перемоги і до ще більшої і потужнішої нашої сили. Дякую, що ви дивитеся наш канал. Дякую за вашу співучасть у тих моїх роздумах. Дякую вам за ваші коментарі. Згодом на вас чекає ще одна ютубна несподіванка. Але вона станеться вже наступного тижня. Слава Україні! Слава Збройним Силам України! Вічна пам'ять всім, хто сьогодні відійшов у вічність, боронячи нашу з вами державу, тобто наш дім.